Для встановлення рекорду в парку імені Хлоби зібралися спортсмени та купа глядачів. В один ряд встановили бруси і тренер дає команду віджиматися. Опор на руках на брусі. За словами організаторів, у встановленні рекорду взяли участь 100 чоловік. На брусах завдовжки 50 метрів, кожен із них віджався 24 рази. Самі учасники кажуть, що вони це зробили для того, аби показати підростаючому поколінню та молоді гарний приклад. Для того, щоб показати молоді, показати хороший примір, для того, щоб вони дивилися і теж повторяли за нами, і в дальнейшем займалися, тренувалися. Організатори зізнаються, що рекорд встановлювали із пропагандистською метою, аби розповісти про важливість здорового способу життя. На самом деле, задача не тільки рекорд встановити, наша задача пропагандувати і нести здоровый образ жизни в массы. Причем мы сегодня инвестируем и много вкладываем, как инициативные общественники, вкладываем в молодежь. Для нас это важно. Встановлення рекорду – це лише частинка благодійного фестивалю «Жити здорово», який вдруге проходив у Дніпропетровську. Його присвятили Дню захисту дітей. Дуже важливо привлечь внимание к проблемам здорового образу жизни. Україна займає перше місце по естественной убыли населения. Якщо ми не будемо привлекати внимание к активному образу жизни, молодежь все далі буде зависима від алкоголя, наркотиків і комп'ютера. Сергій Філіпов, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.